Понад століття у вогняній праці комбінату Кам'янського «Камедсталь» виповнилося 135 років. Його металурги та коксохіміки виробляють тисячі тонн чавуну, сталі, готового прокату. Варимо сталь конвертерно, працюємо скороченим штатом, тому що хлопці воюють, розуміємо, що треба працювати і треба допомагати. У нас дуже гарний колектив. Всі дружні, спілкуються, підтримуємо одне одного. Допомагаємо в роботі, всю роботу робимо разом. «Кам'янсталь» – підприємство з довгою історією. Першу домену піч тут звели ще у 1889 році. Разом із комбінатом розросталося й саме Кам'янське. А зараз металургійний гігант – важливе джерело доходів до міського бюджету, кажуть владці. 135 років тому підприємство було засновано, і разом з підприємством наше місто з невеликого селища стало великим індустріальним містом. В ці складні часи ви знаходите можливість впровадження нових видів продуктів. Тисячі наших кам'ячан і вимушених переселенців працюють на підприємстві. Дякую за те, що своєчасно сплачуєте податки. Бажаю комбінату йти вперед. З нагоди 135-ї річниці «Кам'янсталі» працівників підприємства привітали творчими номерами. Колективи міста підготували для сталевих кам'янчан символічний танець вогню. Вітали працівників п'яти виробничих підрозділів комбінату – доменого, конвертерного, вапняно-випалювального, прокатного цехів, цеху мереж і підстанцій. А кращим металургам і хімікам вручили нагороди. Знаю, що ви люди, які віддаєтеся всім своїм серцем, всім своїм вмінням, всім своїм професіоналізмом своєї роботі. Ми відчули це, вашу допомогу, не тільки в тому, що ви піднімаєте економіку і є бюджетоутворюючим підприємством нашого районного центру міста Кам'янське. Особливо це відчули, коли 24 лютого сталася біда в нашій Україні. 2 мільйони тонн товару – саме стільки підприємство відправило споживачам за 2023. Також фахівці освоїли 9 нових видів продукції. А ще кам'янсталівці підтримують гуманітарні та мілітарні ініціативи компанії. Допомагають воїнам ЗСУ та вимушеним переселенцям. Підтримують сім'ї героїв, наголошує генеральний директор. Дякую нашим захисникам. Дякую нашим захисницям за те, що вони боронять наш сьогоднішній день і дають нам можливість працювати. Я вірю, що ми переможемо, що все буде Україна. Оксана Ващенко, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».